Es ist nicht ein Laden. Українські діми працювали із березня і квітня. Дуже давно в нас народилася ідея. У нас є три цільові групи, на які ми орієнтовані. Перше – це біженці, звичайно, допомогти їм, допомогти в інтеграції, в адаптації. Є спеціальні курси для жінок, є спеціальні, от, наприклад, зараз мальворкшоп. Це перша категорія. Друга категорія, звичайно, для експатів, які живуть тут хтось 5 років, хтось 25 років, і для їхніх дітей. Тому що, наприклад, от бібліотека, яку ми створили, тут більше 400 книжок українською мовою, і це теж не лише для біженців, а я кажу, для експатів, для їхніх дітей, тому що дуже складно ростити дітей у умовному середовищі, скажімо, німецькому, так, і в тебе там немає українських книжок, і ще якесь, тому це друга цільова група. І третя цільова група – це, звичайно, німці і іноземці, які живуть тут в ком'юніті, інтернаціональне ком'юніті, скажу так, і німці, які тут живуть, для того, щоб ми показали їм, що таке Україна і українці, і українська культура. От ми несемо українську культуру у німецькі маси. Як це фарбували самі, ми зробили концепт, розробили Міша Єм'янов, архітектор, який розробив, як буде столиця виглядати. Тому що ми не хотіли все купити, ми хотіли, щоб у будинку, як у кожному домі, так, є от якась там, своя душа і атмосфера, атмосферність. І ми хотіли створити таку от атмосферу затишку. Саме тому в нас є бібліотека, тому що в кожному будинку є книжкові полиці або бібліотека, де ти можеш куток почитати. Є для дітей простір і є для дорослих. Такі мультифункціональні приміщення, де от сьогодні малюють, завтра буде йога, післязавтра будуть ще якісь активності. Через те і меблі комбіновані, і через те і простір тут такий. Ну, тобто, отак ми хотіли, ну, не знаю, чи вдалося нам створити те, що ми хотіли, ну, як мінімум, ми дуже старалися. В українському домі будуть заняття для діток. Для діток від нуля до підлітків. Для нас це дуже важлива історія. Вона розпочалася ще в березні. На сьогодні це близько 120 заявок. Це є фіксовані заняття, на які набралися групи. В нас на кожну групу закріплений педагог. Сьогодні в нас Олена з дітками. Це наша друга вікова група. Щойно в нас була Надія, яка займається з мамами, з дітками до 6 місяців. Це логопед, це педагог, який займається з дошкільнятами математикою, педагог, який займається з дошкільнятами українською мовою, німецькою мовою. Для підлітків клуб бойових мистецтв, малювання, також для діток молодша школа, ходіння, також мистецтво, ходіння. Але в такій от спеціалізованих групах.
А вот мы проводили много разных демонстраций для того, чтобы, с одной стороны, приглашать людей сюда, чтобы они имели возможность как-то общаться между собой, перед тем, как открылся украинский дом. А также, конечно, для того, чтобы немцам рассказывать о том, что происходит в Украине. Мы приглашали политиков, приглашали беженцев, старались как-то донести немцам нашу информацию, которая тоже сейчас уже не настолько видна в немецкой журналистике. Ситуация накаляется здесь очень сильно. Мы заметили, что во время наших демонстраций тоже сбоку как бы идет больше и больше агрессии, можно сказать, или недопонимания. Очень многие верят в пропаганду, нам рассказывают об этом. Мы стараемся находить сейчас другие разные акции, которые мы делаем, чтобы рассказывать. Например, мы делали выборы без выбора, чтобы объяснять, что происходит в референдуме, например. А также мы делаем очень часто акцию Ukraine Now, где мы становимся с телевизорами, показываем видео, которое снято на фронте, например, или тоже в Украине, там, где разрушено все, и стараемся вот такими форматами дальше работать, рассказывать, что происходит, и помогать Украине. Отче наш, чищайся на небеса, нехай святе ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у сукрусу, але й збав нас і любов. Добре, що гарне, це коли браття живуть разом. Це як мир на голові, що на бороду спливає, на бороду Аарона, що спливає на край одежі його. І благослови нас, віття Твоє, перемоги, славу вірному народу, нас у противників даруй, і Христом Твоїм охорони. Я из Сибири.